Священий синод Православної церкви України вирішив дозволити цього року богослужіння на честь Різдва Христового 25 грудня, тобто за сучасним календарем. За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, для цього потрібне лише бажання самих вірян. В форматі такого експерименту це вирішується на рівні самої парафії, тобто парафіяни звертаються до священника, ініціюють це питання, священник, якщо є досить великий попит серед парафіян, тобто якщо там декілька всього чоловік це ініціюють, а більшість парафії проти, то звичайно, що священник цього робити не буде, але якщо значна кількість парафіян це питання піднімає і хоче, щоб звершувалося богослужіння, йому додаткових більше ніяких рішень не треба. Але він просто після цього зобов'язаний подати звіт про кількість людей, які бажали саме різдвяного богослужіння 25 грудня. Незалежно від того, буде 25 грудня різдвяне богослужіння чи ні, 7 січня у всіх храмах Православної церкви України святкові різдвяні богослужіння проходити будуть, каже архієпископ. За його словами, таким чином митрополія хоче дізнатися думку парафіян щодо переходу на святкування за новим календарем. Якщо цей попит дійсно буде великий, тоді можна буде говорити про те, що зміна календаря справді зараз на часі, можна працювати над цим питанням. Якщо ж кількість таких людей буде невелика, значить це поки що питання занадто рано піднімати. І саме таким способом церква й хоче вивчити ситуацію, яка існує навколо цього питання, саме в середовищі самих віруючих людей, а не людей, які на ці всі питання дивляться збоку.